це хто? Мазур Ірина Петрівна. Так, Мазур Ірина Петрівна. Будь ласка. Шановні колеги, я дійсно рада вітати вас у цій залі на честь такого видатного вченого, так, як пан Чеботарюк. Прошу сказати, перепрошую. Тому що перші кроки, які були у мене в науковій роботі, це були кроки саме пов'язані з інститутом грантології. І наступна доповідь, яка буде представлена до вашої уваги, стосується також дуже важливих питань, які сьогодні вивчає Національна медична академія післядипломної освіти, Асоціація стоматологів України і Інститут кардіології. Але сьогоднішня моя доповідь дещо інша, не наукова і пов'язана з таким важливим питанням, як лікарське самоврядування. В 2015 році Асоціація геронтологів також була, приймала участь у цьому урочистому засіданні. Це було перше річне і установчі збори Національної лікарської ради. Метою цієї створення цієї Національної лікарської ради було створення лікарського товариства. І от ви бачите хроніку цих подій, яка відбувалась в Національному медичному інституті імені Богомольця. Навіщо лікарське самоврядування? Чи не є медичні асоціації, членами яких ви є сьогодні, на захисті ваших професійних інтересів? Яка мета лікарського самоврядування? Це професійне самоврядування в охороні здоров'я, яке створюється з метою забезпечення належного здійснення лікарської практики і дотримання її гарантій. На сьогоднішній день фактично усі заходи, які стосувалися захисту і пацієнта, і лікаря, приймало на себе Міністерство охорони здоров'я і керувало цим процесом. Але на сьогоднішній день медична спільнота, вона все більше зіштовхується з питаннями непорозуміння Міністерства охорони здоров'я і медичної спільноти. Якщо я скажу, що це тільки у нас в Україні, ні. Це є у всьому світі. І тому на сьогоднішній день і в країнах Європи, і в країнах світу лікарські професійні організації об'єднані в лікарське самоврядування. Це фактично організації, які делегуються частина повноважень. І лікарі самі з'ясовують, яким чином має бути належна лікарська практика, яким чином захищати професійні права лікарів і це в інтересах охорони здоров'я пацієнтів. На другому лікарському засіданні ми дуже активно обговорювали засідання Національної лікарської ради, яким саме має бути законопроект про лікарське самоврядування. До співпраці щодо створення закону України про лікарське самоврядування запрошувались колеги з Польщі, запрошувались колеги з Німеччини, тому що в цих країнах вже побудована ця система. І вони мають, як ніхто, саме ці механізми для впровадження у нас в Україні. Національна лікарська рада, вона створена за ініціативи народного депутата Олега Степановича Мусія і Всеукраїнського лікарського товариства. І на з'їзді Всеукраїнського лікарського товариства ми дійсно обговорювали такі дуже складні питання щодо саме організації лікарського самоврядування в Україні. Перепрошую, тому що декілька малюнків не показується. На Національному з'їзді Конгресі стоматологів Олег Степанович все ж таки підтримав ту ідею, яку пропонували лікарі. Це створення трипалатної системи. І дуже багато публікацій, якою має бути модель лікарського самоврядування, перепрошую, що не відображую, мабуть, стара версія, вони друкувались на шпальтах журналів, газет і саме «Ваше здоров'я». Декілька слів щодо, як це, якщо в Україні це є перші кроки, то в Європі вже такі організації існують з повоєнних років. І декілька слів про Брюссель, це 2017 рік, Генеральна асамблея організації, яка при Європейському парламенті захищає лікарське самоврядування різних країн. І ось саме на цій Генеральній асамблеї Україну було прийнято до цієї поважної організації. Для того, щоб створити той чи інший законопроект, хтось має з ним працювати. І якщо ми кажемо про європейські країни, то медичну спільноту
їх інтереси захищає саме ця організація. Ось ви бачите, відбувався процес голосування і представляла лікарську спільноту, мала честь я. І оце голосування. Скажу відверто, коли було голосування, два голоси були не за Україну. І я можу сказати, от я на собі відчувала, наскільки тяжко сьогодні на міжнародній арені нашим дипломатам. Угорщина сказала, наприклад, таку думку, ну як же ми будемо голосувати за Україну, якщо там є якийсь конфлікт умовний, ви знаєте, що на заході України. Польща згадала, поляки там також були, про Волинську трагедію. Я кажу, я перепрошую, але ж до чого тут медики? Ми маємо навпаки єднатися. І все ж таки от така попередня розмова дала, але Угорщина, в президії він сидів, утрималась. Але разом з тим ми прийняті, українські лікарі прийняті до цієї поважної організації. І декілька слів хотіла би вам розказати, я перепрошую, чомусь на це відображується на екрані. Тут є представник дуже важливої організації, от я покажу, президент цієї організації, CPMA, і президент лікарів-спеціалістів. Якщо сьогодні, наприклад, ми будуємо трипалатну систему лікарського самоуправління, там є лікарі сімейної практики, лікарі-стоматологи, лікарі-спеціалісти, то лікарі-спеціалісти в усіх країнах мають свою організацію UEMC, Європейський Союз, і пан Краєвський, з яким я також мала можливість спілкуватись, він також відтворював деякі події, які відбувались і в Польщі, і які особливості є Асоціація лікарів-спеціалістів. Ви знаєте, що сьогодні є міжнародні бали. У нас є національні бали, і ви, думаю, що бачили ту концепцію, яку запропонувало Міністерство охорони здоров'я, щодо післядипломної безперервного професійного розвитку лікарів в Україні. Що необхідно створення свого особистого портфоліо і необхідна своя освітня траєкторія. Але є національні бали, і я не знаю, але кожна конференція дає сертифікат, де є національні бали. І є міжнародні бали. І от міжнародні бали, до речі, дає саме ця організація, яку представляв пан Краєвський. Це голосування. До України приїжджали із лікарського самоврядування Німеччини Домен, і ми дуже йому дякуємо, тому що він зустрічався і в Міністерстві охорони здоров'я і переконував їх про необхідність створення лікарського товариства. Дуже активно ми приймали участь і друкували це на шпальтах газети. І можу сказати, що в квітні цього минулого року з'явився закон, проєкт закону України про лікарське самоврядування. Що в підсумку цього закону є? Це перше. Це є трипалатна система, де є відповідна квота для лікарів-стоматологів, для лікарів сімейної практики і лікарів-спеціалістів. Трипалатне об'єднання лікарів. І це, знову ж таки, відображено на шпальтах газетах, і CPMA підтримує Україну в цьому питанні. І можу сказати, що на сьогоднішній день є зворотній зв'язок. Наприклад, в цьому році розглядались проблеми, на сьогоднішній день, в минулому році ми розглядали проблеми щодо тривалості робочого тижня. Ви знаєте, що робочий тиждень в Україні 36 годин, в Європі сьогодні 42 години. На вашу думку, наскільки це буде легко лікарю протягом тривалого часу працювати? Але у них є директива і є певний супротив медичної спільноти, наприклад, 48 годин. Тривалість робочого тижня – це фактично 9,5 годин кожного дня. До чого я це веду? Оті є протиріччя, які між Міністерством охорони здоров'я і медичною спільнотою, має бути інша організація, яка захищає професійні інтереси. Жодної закону України чи проєкту, чи якогось положення не приймається в Європі, якщо це не було узгоджено з медичною спільнотою. Сьогодні ми бачимо інакшу ситуацію, яка відбувається у нас в країні. І разом з тим ми маємо все ж таки створювати ту єдину систему лікарське самоврядування. Сьогодні, 1 березня 2018 року, було створена дуже важлива організація Українська медична експертна спільнота. Тому що для того, щоб ми не були розрізнені, має реагувати на ті чи інші події, які
відбувається в Україні, експерти. І ми також запрошуємо вас долучатися до думки фахівців в галузі експертної спільноти. Щодо підтримки лікарського самоврядування в Україні. Ось ви бачите, що в вересні 2018 року 17 країн і також CPMI підтримали ідею і написали відкритого листа до пані Супрун, до пана Гройсмана і пана Порошенка щодо необхідності створення лікарського самоврядування в Україні, яке б захищало права лікарів. І останні такі події, які відбувалися за участі Національної лікарської ради, за участі Української медичної експертної спільноти. Ось ви бачите, що дуже активно ми співпрацюємо з органами законодавчої влади, а саме з Верховної Ради. Нас підтримала і Ольга Вадимівна, і на цьому засіданні був Олег Степанович, вони вели це засідання. І круглий стіл, і перед цим круглим столом було четверте засідання, де я було обрано головою правління мене як від Асоціації стоматологів України. І на круглому столі партнерство в публічному управлінні охорони здоров'я для підвищення людського потенціалу нації. Обговорювалися найважливіші питання, які сьогодні ставить медична спільнота перед законодавчим органом влади, а саме Верховною Радою, і перед виконавчим Міністерством охорони здоров'я. Я дякую вам за увагу, перепрошую, що не було відображення усіх тих прозірок, які тут є, конфлікт, мабуть, програм. Але разом з тим, на сьогоднішній день лікарське самоврядування приймає дуже активну участь в залученні усіх асоціацій. Ви знаєте, що асоціація, яку має честь очолювати академік Владислав Вікторович, геронтологів і геріатрів, також входить до Національної лікарської ради. Сьогодні закеровується робота, щоб залучати більше. На першому етапі реформ дуже активно відбуваються зміни в системі реформування. У стоматологів вони дуже активні і у лікарів сімейної ланки. Але ви знаєте, що 2019 рік – це рік, коли будуть активні процеси реформування в вторинній ланці. І це дуже болюче може відобразитися на лікарях-спеціалістах. І будуть відбуватися процеси щодо скорочення лікарів-спеціалістів і перенавчання їх в лікарів сімейної практики. Тому для того, щоб прислуховувались до думки лікарської спільноти, працює, і ми залучаємо, просимо вас долучатися до активної співпраці із Національною лікарською радою, до експертної думки, українська експертна медична спільнота, і подальшому співпрацювати. Дякую за увагу, є тут моя електронна адреса, але не все відображається на екрані щодо тих прозірок. Дякую. Тривалість робочого тижня і так далі. В низці країн, якщо до роботи є нормований час, і якщо більше, це враховується в робочий тиждень. Може, з цим, як кажуть, зазором зроблено ці 40 там, чи скільки, 48 годин, тому що вони в дорозі проводять нормовано там 3 години чи щось таке. Дякую. Дякую вам за запитання. Так, дійсно, сьогодні це дуже болюче питання для всієї Європи. Вони не перейшли ще на 48 годин тривалість робочого тижня. Але я можу сказати, що от на тій нараді, де я мала честь бути, там виступали, наприклад, лікарі з Норвегії, представники лікарів з Норвегії. Здавалося б, дуже високорозвинена країна. І вони говорили про проблеми, що 42 години – це занадто високо тривалий тиждень. І по-друге те, що у них дуже низький рівень заробітної плати. І знову ж таки, не Міністерство охорони здоров'я, а саме лікарське самоврядування захищає. І цей закон про 48 годин вже прийнято 3 роки тому. І на сьогоднішній день все ж таки він буде впроваджуватись. Але разом з тим можу сказати, дуже цікава доповідь, яку ви робили в першій половині конференції. Так, дійсно, є певні механізми і старіння, і виснаження
Сьогодні, наприклад, стоматологічні заражені не може працювати більше ніж 6 годин. Але разом з тим, сьогодні по 12 годин на нас є робочий день. І на це має впливати і давати відповідні рекомендації. І ті наробки, які ви сьогодні говорили, це буде дуже цікаво, якщо все ж таки ми маємо науково обґрунтувати, чому це неможливо. І протести в Норвегії щодо Брексіту, ви пам'ятаєте, Брексіт, який відбувається сьогодні, дуже негативно впливає на систему охорони здоров'я в Великобританії, вони також жалілися. Но в цьому році говорили, ви знаєте, що коли 2-4 роки Ердоган в Туреччині був нездійснений військовий переворот, пам'ятаєте? І більш ніж 1000 лікарів були звільнені, як з приватних, так і з комунальних. І на останній сесії CPMA розглядалось питання, що вони так і не працевлаштувались в Туреччині. Страждає як система охорони здоров'я Туреччини, так і лікарі. І яким чином ми маємо захистити, але підключається світова спільнота. І я можу сказати, я перепрошую, чомусь не відобразилось той лист, який написала Національна лікарська рада, це Українське лікарське товариство, щодо ситуації, яка склалася у нас в Україні. І ми поступово інформуємо медичні спільноти, і медична спільнота Європи підключається до нас з тією метою, щоб допомагати у вирішенні тих чи інших питань. Тому що навіть якщо і ви, мабуть, спілкувалися зі світовою медичною спільнотою, вони вважають, що це ми якісь корумповані і не розуміємо там дії Міністерства охорони здоров'я. Так, там є прогресивні дії, але разом з тим, немає співпраці, комунікації з медичною спільнотою. Це було б найкраще для нас і для України і її розвитку. Дякую за запитання. І скажіть, для чого существує профсоюз медицинський? Так. І яку связь ви маєте? Ви ж дублірують будете. Хто більш важливий? Профсоюз немає. Дякую за запитання. Я дальше еще хочу спросить. Да. Вы видите о том, что практически здравоохранение у нас полностью, это врач работает, там все, оно разрушено. Вам как это на это быть? Вы ближе к депутатам, вот, наверное. Вот это все, я понимаю, создавать нужно. Если такое существует, это может отстоять, я не знаю. Но зачем профсоюзы медицинские? Спасибо за вопрос, и вы задали на русском языке, разрешите, я буду отвечать на русском языке. Так, на сегодняшний день мы очень активно сотрудничаем с профсоюзами. К сожалению, на одно из не показано было заседание очень интересное, которое мы организовали вместе с профсоюзами перед тем, как принят был закон о финансовых гарантиях, которые, например, стоматологию вообще закрыли в красную зону. И если говорить сегодня, то у профсоюзов отдельные задачи, у лекарского самоврядования совершенно другие задачи. Я понимаю, ну в чем заключается? Разница. Мы столько создаем всех, я не по поводу вас. Ну полностью, казалось бы, все хорошо, и то же самое, все на месте. Отвечаю. Первое. На сегодняшний день я создаю даже документальный фильм по истории стоматологии, и это заставило меня пойти в архив. И в 2019-2018 году была система, например, было общество стоматологов, общество геронтологов. Но вот это общество, оно фактически имело полномочия лекарского самоврядования. Я расскажу разницу, дефиницию между самоврядной организацией и ассоциацией. Вы можете даже привести пример. У нас есть ассоциация геронтологов, она прекрасно функционирует. Но в законе про громадські організації є определенне обмеження щодо функціонування громадської організації, а іменно, що має право для саморозпуска. Тобто, любая, я теж є президент асоціації стоматологів, але асоціація стоматологів законом про громадські організації, який прийнят, має право на саморозпуск. І як результат я не маю права мати реєстр. Представьте собі ситуацію. Я как стоматолог, у меня 26 416, мы посчитали с Министерством здравоохранения, еще слава богу, медицинская статистика там функционирует, есть врачей-стоматологов. Я делаю как президент ассоциации реестр этих врачей. Но завтра, например, моя ассоциация стоматологов сама распустилась. Куда деть эти? В чем суть? Даже в Казахстане уже 6 лет действует это, и вопросы аттестации передали
в лікарське самоуправління. Чому? Потому что лікарське самоуправління – это совершенно другой закон, и они не имеют права самораспуститься. Именно лікарському самоврядуванню можна давати. На сьогоднішній день вот ті механізми реєстрів профсоюзної організації, к сожалению, другі. Вот по тривалості робочого тижня, да, ми можемо обсуждати, но сьогодні в противовес профсоюзним організаціям, еще мы очень активны, есть 4 в Украине, ассоциации работодателей. Они также защищают. Но на сегодняшний день, если мы посмотрим, что есть в Европе, то единственное, профсоюзы там не фигурируют, а фигурируют лекарские самоуправления. Профсоюзы могут поднять на какой-то бойкот или еще что-то, страйк, но защищают и законами защищают только лекарское самоуправление. Это такая структура сегодня европейских стран. И сегодня это будет внедряться в Украине. Я думаю, что, может быть, и Владислав Викторович больше рассказывал вот про 2015 год, цель и задачи лекарского самоуправления, когда створивал это... Если ваша это самоуправление, да, я понимаю это все. Но все объединение должно быть какое-то, понимаете? Сегодня мы столько наплодили всего, я не против. Всякие группы, перегруппы, все. И на месте. И гибнет медицина. Все. Она меняется. Нет, я тоже... Нет, она уже. По сравнению с тем, если дальше будет так проходить, толку не будет. Потому что если даже, допустим, за мной, как говорит министр, за хворыми гроши идут, она знает о том, сколько нужно лечить для этого, этих грошей. Понятно? Нет, это не невозможно. Так, по той простой причине, что нет... Нет, вы знаете, что да. Не я должен писать. Я медик, я чихать хотел, понимаете, о том, что гроши. Гроши нема. А следят ли они о том, как больной попринимает это? Поэтому должен семейный доктор иметь меньше больных, как говорится, все, и отвечать за их здоровье. Только будет тогда. А гроши дают государство. Все. Вы передайте депутату, вы передайте самоуправлению. Вы затронули очень важный вопрос. Вопрос медико-технологических документов. На сегодняшний день медико-технологические документы – это протоколы лечения. Их много. Подождите, подождите, я закончу. Протоколы лечения, я объясню, в чем, почему есть... Есть стандарты. Ну, назовите это стандарты. Есть стандарты языком. Уже... приняты международные стандарты лечения. Можно я закончу? Да, пожалуйста. Да. Есть медико-технологические документы, которые были определены законом каким? 715 от 2012 года. И вот это 750. И вот эти медико-технологические документы, они просчитывали, сколько стоит лечение того или иного заболевания. Сегодня, если мы работаем по одному протоколу, стоимость будет одна. Если мы работаем по другому протоколу, американскому, стоимость будет другая. В чем смысл? На сегодняшний день, вот на вот этом последнем заседании выступала Алла Степаненко, вот, которая была в Верховной Раде. И Алла Степаненко четко рассказала по медико-технологическим документам. Мы шли четко по европейской программе. Вы знаете, какая есть система здравоохранения в Великобритании? И система Великобритании говорит о том, что там 70% это коммунальная собственность, 30% частная. Мы больше всего ближе к именно этой модели. На сегодняшний день, если бы мы пошли по европейским, а мы получили огромнейший грант, который дал нам возможность создать эти нормативно-правовые документы. И если бы мы просчитали экономически, мы бы тогда могли сказать, а сколько? Да, деньги пойдут за пациентов, а сколько пойдет? Сколько лечения того или иного заболевания? Это возможно только если есть четкий протокол, стандарт лечения. Но в чем фишка? Почему сегодня, извините, мы можем упереться в рог между европейской моделью и американской моделью? А я объясню. Это в следующем заключается. Сегодня вы, если назначаете лекарственные препараты, какие назначаете? С нашим не очень богатым украинцам мы назначаем генерики, преимущественно производство отечественное. И слава богу, что есть такие фармак, дарницы, которые позволяют нам назначить, а пациентам получить эти лекарственные препараты. Но лечение той же гипертонии по нормативно-правовым документам Америки совершенно другими лекарственными препаратами. И что получится? И что получится? Врач на приеме, он назначает по... А препараты то американские, вы
можете себе представить, да, там тоже генерики, 80% генериков, но вы можете себе представить, что из Америки привезут генерику в Украину и сколько это будет стоить? А если врач не назначен по американским протоколам, значит, он не прав. Поэтому сегодня это действительно. А что касается наших законодателей, дай Бог им здоровья, так как они отстаивают. Но медицинское сообщество, могу вам сказать, очень и очень разрозненное. Пожалуйста, хоть раз постойте и поддержите вот тот удар, который приходится в Верховной Совете. Поговорите, да, это да. Но еще есть и моменты, когда нужно отстаивать интересы медицинского сообщества. И этому призвано лекарское самобредование. Я очень сожалею, что вы первый раз слышали про это. Но, тем не менее, я искренне надеюсь, что вы будете поддерживать. И мы будем дальше работать. Да. Спасибо за внимание. Главное, чтобы с увеличением детей капитана гранта росло в качестве науки. Помните, были бы гранты, модные награды. Но это не к вам, это просто. Спасибо большое. Прекрасное, хорошее. Спасибо. Поставить на том, что было... Так, следующий у нас.